Перед початком кубкового матчу представники Житомирської федерації футболу нагородили переможців та призерів першості і чемпіонату району у першій і вищій лігах. Приємно, що нам вдалося втримати основу команд, основні команди. 25 команд цьому році вийшло на старт чемпіонату. І це приємно. Є нові команди, є відкриття стадіонів. Відповідно, можна сказати, що футбольне життя продовжується і є в нашому районі. Сьогодні завершуємо цей сезон гарним кубковим матчем. Приємно, що велика кількість болівальників, молоді, дітей. Тому плани в нас залишаються на наступний рік однозначно проводити змагання. Будемо розширювати кількість команд. Отже, в кубковому фіналі зустрілись переможець чемпіонату першої ліги команда «Танкіст Нововуйвинське» та лідер першості вищої ліги «Атлет Гуйва». На сьогодні це дві найсильніші команди району, і, як правило, саме вони зустрічаються в фіналі кубкових матчів. Перший м'яч у ворота суперників забили гравці команди «Танкіст». Як не намагались гравці «Атлету» зрівняти рахунок, навіть били в штангу. Фортуна цього дня була на боці господарів. Відтак переможний кубок отримала команда «Танкіст». Як і очікувалось, матч напрочуд вийшов важкий. Ми очікували, що він буде важким, тому що суперники гідні один одного. Бачите, шальки три разів могли лягти як на ту, на користь нас, так і користь всіх. Я вважаю, це була рівна боротьба. На сьогодні нам пощастило трошки більше. Ми дуже задоволені. Представники Федерації футболу Житомирського району відзначили кращих гравців чемпіонату та першості району, кращих арбітрів та тренерів. Підтримується в усіх командах великий рівень організації, особливо команд призерів. З кожним роком все покращується, більше залучається молоді в селах. Ось прикладом чого слугує команда «Висока піч», яка практично власними силами, хлопці, молодь відновили стадіон в цьому році. І наступний рік у них дуже великі плани у вищій лізі. Я думаю, що в наступному році, якщо буде все добре у нас в країні, команд буде не менше, а більше буде ще розширюватись наш чемпіонат, будуть долучатися нові команди. Бажаю всім командам гарно відпочити в міжсезоні і підійти з новими силами до нового сезону.